Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». Сьогодні вівторок, 22 квітня. А вже за два дні, 24 квітня, о 19.00 Національна оперета України та Будапештський театр оперети і мюзиклу презентують міжнародний проєкт «Кальман. Король оперети». Подію присвячено визнаному усьому провідними театрами світу геніальному угорському композитору Імре Кальману. Захід відбудеться за підтримки посольства Угорщини в Україні. У святковій програмі вечора «Кальман. Король оперети» – масштабний концерт за участю вокалістів, хору, балету та оркестру Національної оперети, а також провідних артистів Будапештського театру оперети і мюзиклу. За мить продовжимо, більш детально розповімо про цей проєкт. Сьогодні у нас у студії рада досить вітати Міхаль Байер, надзвичайний та повноважний посол Угорщини в Україні, і Богдан Струтинський, художній керівник Національної оперети, заслужений діяч мистецтв України. Ми працюємо у прямому ефірі, тому, будь ласка, 223-09-71 вже чекаємо. Рада вас бачити, рада вас видіти. Спасибо, что нашли время. С удовольствием. Да, с задоволением. Ну, вас завжди рада бачити, ви знаєте. Да, навзаєм. Так, буду, знаєте, так, періодично. І вам ставить вопроси, і обов'язково з вами, пане Богдане. Я хочу одразу, пане Богдане, ви ініціювали цей проект? Давайте відверто. Так, цей проект ініціювала Національна оперета України. І от дуже ми вдячні пану послу і, зокрема, посольству Угорщини в Україні на те, що вони відгукнулися. Тому що підтримали ініціативу двох театрів. Це Будапештського театру оперети і мюзиклу в особі пана Кяро, керівника, який одразу погодився на цей проєкт. Ну і наша була ініціатива, яка дуже виходить в такий дуже цікавий проєкт, тому що буде багато прем'єр і, ну, надзвичайно, ми будемо коронувати короля оперети Імре Кальмана. Ну, зрозуміло, постать така, що не можна було відмовитися. Пане Міхаль, хочу к вам обратиться. Ну, 22 марта, во-первых, вас с этим поздравляю. Ви все-таки виграли в номінації «Дипломат года», «Людина року» є у нас така премія. І якраз вот там, де, знаєте, коротко, коли о номінантах пишуть, було написано, що ви дуже багато уваги, во-первых, уділяєте Україна як на міжнародній арені, але також вот і культурним проєктам. Для вас це дуже важливо, на самом деле. Я, коли к вам обратився пан Богдан, я понимаю, что все-таки без поддержки посольства, наверное, было бы сложнее это все реализовать. Вы сразу согласились или все-таки были какие-то размышления? Потому что, насколько я знаю, вы очень любите какие-то рождественские ярмарки, рождественские, ну, скажем, такие вот моменты, которые связаны с такими большими праздниками, и какие-то выставки берете участь. Вот российское слово забыла. Але вот когда вот, вот такое предложение было, сразу согласились? Вы можете представить себе, что мы, так сказать, думали долго? Я думаю, что вы сразу согласились. Я должна с чего-то начать у вас спросить. Знаете, мы действительно сразу согласились. И, как вы сами сказали, наше посольство старалось в последние 3-4 года довольно активную культурную работу вести в Украине, не только в Киеве, но и в других городах Украины. Я думаю, что это нам очень важно по разным причинам. С одной стороны, культура, так сказать, приближает нас и даже к обыкновенным людям, которые, возможно, иначе мало бы знали про Венгрию. Это тоже Венгрия. Причем Венгрия является той страной, в Средней Европе, которая действительно имеет очень богатое, я бы сказал, что великолепное культурное наследие. И нас везде знают, у нас есть композиторы, есть певцы, есть художники разные, так сказать, представители искусства, которых очень высоко ценят и признают, ну, то есть таким образом вы популяризируете в первую очередь Венгрию, так понимаю, в Украине. С одной стороны, ну, конечно, первое, да, это, знаете, я получаю свою зарплату за то, чтобы представлять Венгрию. А Венгрия – это не только политика, это не только экономика, но и культура, и люди, и туризм, и все что угодно. Поэтому мы стараемся идти по разным направлениям. И мы так поняли, что здесь есть очень большой спрос на венгерскую культуру. И все равно практически в какое направление мы выбираем. Мы всегда получаем довольно положительный ответ от наших партнеров. И результаты вот этой совместной работы всегда были очень-очень большие и положительные. Пане Богдане, вы только что начали говорить про политику. Я у вас хочу, до вас перейти, але у вас теж хочу. Знаете, вы с огляду на те, как с погляду, знаете, с Европы, с Угорщины, насколько вот сприйняття цієї ситуации, яка нині ще продовжується в Украине. Я ж так розумію, що проект не один день готувався, не один місяць. А була така думка відмінити все? Ну, в принципі, чи не виникало? Ну, в нас, в принципі, дивлячись на те, який ми ведемо менеджмент і в Києві, і, зокрема, в Україні, то в нас не було такої ідеї. Не було, так? Але в нас був певний острах, тому що, ну, от ми і просили пана посла, щоб
був посередником у переговорах, тому що на початку, коли почалися ці всі події, то наші венгерські колеги сказали, що відмовляються їхати в Україну, бо є певний острах, що тут є небезпека, так як вони це бачили з телебачення, що тут в буквальному слові війна і дуже так страшно. Але от ми переконали її, що все-таки в Києві це дуже цивілізовано все, і не дослухайтеся до слухів різних. І ми дуже раді, що вони от через завтра вже приземляться на Україну. І я думаю, що цей проєкт дасть їм розуміння того, що Київ, зокрема, є все-таки культурною столицею. І Київ європейською столицею. І все-таки столицею європейською. Mm-hmm. І ми через такий проєкт «Кальмен король оперети» ми хочемо об'єднати, знову ж таки, наші народи і показати світові, що незалежно від будь-яких обставин, мистецтво є завжди попереду. Пан Михаль, что вам приводилось, какие доводы вот вашим землякам и вот театру оперетты и мюзикла Будапештскому, когда вот они, было у них такое решение, в принципе, мы их понимаем, да, украинцы их понимают, потому что то, что они могли видеть и то, что они могли слышать на тот момент, да и сейчас, скажем так, оно действительно со стороны вызывает, много вопросов, но вы сейчас к нам, когда шли на студию, вы проходили через Майдан Независимости, вы это все видели, я думаю, что и раньше здесь были, мы здесь каждый день, и мы понимаем, что на самом деле не так, как показывают многие средства массовой информации, и, в принципе, как вот в Российской Федерации каналы показывают, совсем все по-другому. Но какие вам доводилось, что говорить вашим землякам, какие вот, скажем, такие важные доводы вы им донесли, что, в принципе, они однозначно сказали, что мы поедем без каких-либо вот таких, знаете, моментов. Знаете, эта история не только об одном концерте или об одном вечере. Так, я понимаю. Вот первые контакты при нашей помощи состоялись в конце декабря, в начале января, о том, чтобы руководители двух театров оперетты встретились, и мы организовали визит делегации Национального театра оперетты в Будапешт, где практически уже были достигнуты необходимые договоренности о том, что вот такой концерт состоится, и тоже вот начинается подготовка более глубокого и широкого сотрудничества между двумя театрами. Я не скрываю, что Будапештский театр оперетты заинтересован в расширении своих международных контактов. Будапешт, это, я думаю, что... Украинская оперетта, я тоже так думаю, правда? Обмен. Что хотел бы здесь подчеркнуть, что Будапешт является центром, европейским центром оперетты наряду с Веной. Я буду не скрывать, что есть определенная, так сказать, конкуренция между двумя театрами. Я думала, что пан Струтинский скажет, украинская оперетта тоже. Я думаю, что это тоже важно, потому что поощряет наших венгерских партнеров на сотрудничество. Причем у нас очень много друзей Украины. Украина для нас сосед, близкая страна, важный партнер во всех направлениях двухстороннего сотрудничества. Поэтому наши культурные деятели тоже больше внимания уделяют возможностям сотрудничества с украинскими партнерами. Я бы не скрывал тоже, что, так сказать, события на Майдане и события на Украине не влияют на венгерскую публику. Я тоже получил звонки, в том числе разговаривал с руководителями театра оперетты Будапешта. Я сказал, что, вы знаете, мы здесь жили во время кризиса. Значит, мы не нашли ничего такого опасного, особенно опасного, что нас заставляло бы, допустим, покинуть Киев или сократить даже штаб в посольстве. Второе, что как раз в эти дни находится моя дочка в Киеве визитом. Значит, если я ее приглашаю к себе, наверное, такой опасности нету. Но это такой аргумент, который, мне кажется, да, я думаю, что если уже сказал посол, что моя дочка здесь в Киеве, все хорошо, тогда... Я еще тоже сказал аргумент. Да. Это я знаю уже по многолетнему опыту своему в дипломатической службе, что в таких случаях надо, так сказать, предложить еще одну вещь тем, которые задают такие вопросы, не смотрите телевизор. Потому что только там показывают... телевизор, идите в оперету. Это, вы знаете, там показывают самые сложные, самые острые кадры, и это не показывает действительно реальную картину. Поэтому надо быть умеренным, трезвым, когда мы оцениваем ситуацию как дипломаты, и тоже как, допустим, посол, который отвечает за безопасность своего посольства, своих сотрудников, и даже венгров, которые находятся на территории Украины. Я понимаю, почему вы стали дипломатом года этого года, потому что такие аргументы очень весомые. Пане Богдане, расскажите, что же будет 24-го? Расскажите, потому что... Ой, 24-го будет надзвичайно цікава програма за участью наших акторов, і приїжджають колеги з Будапешту. І у нас буде такий мікс. Це буде гала-концерт, який буде звучати венгерською, і українською, і російською мовами теж.
Значить, і тут дуже багато прем'єр. Також спеціально до цього концерту ми буквально 4 нових оперети, які ніколи в Україні не йшли. Значить, ми створили деякі номери. Це, наприклад, «Герцогиня з Чикаго». Цього ще не було, так? Не було в Україні, ніколи не звучав. Так. «Д'явольський вершник». Це теж його оперета «Кальман». Не дуже відома в світі, але ми знайшли номер. Далі буде «Циган прем'єр», який, знову ж таки, це арія Палі Раджі буде звучати. Значить, і «Гусарські забави». Тобто це такі оперети, які… Скільки це все буде тривати? Так, багато всього? Я хочу сказати, що це небагато, тому що я не назвав всі основні оперети. Так, так. Це буде «Голландочка», «Сільва», «Містер Ікс», «Баядера», «Фіалка Монмартру». «Фіалка Монмартру». Повністю. Ми повністю робимо таку ретроспективу творчості Імри Кальмана. Тому що завдяки йому практично теж розвивалася українська оперета. І практично на всіх сценах України пройшла «Сільва». І вона, ну, я кажу, мовчу про те, що колись в Радянському Союзі вона йшла практично у всіх театрах, правда. І, звичайно, ось такий цікавий мікс. І дуети українців і угорців. А будуть вони, дуети, так? Так. Будемо співати українською мовою, і, а вони будуть співати венгерською. І це буде дуже цікаво, так. Ну, от це, мені видається, знаєте, велика доля є в цьому імпровізації дуже хорошої. Оскільки оперета сама по собі є дуже такою легкою, знаєте. І хоча в роботі вона надзвичайно складна і вимагає дуже високого професійності, високого віддачі і, ну, якби, такого, знаєте, професіоналізму самих акторів, самих виконавців. І вона дуже трудоємка. Людина повинна дуже багато віддати енергії. Пане Міхале, я, до речі, вас хотіла запитати. У нас, чесно говоря, і пан Богдан ніколи не дасть соврать, до його приходу в оперету туди мало хто ходив, тому що як-то, знаєте, люди не знали, що таке оперета на самом деле. Там, ну, немного було на що дійсно посмотреть і потратить своє время. Як тільки пан Богдан зайшов на Красноармейську в театр оперети, пішли такі кардинальні змінення, що тепер, коли приходиш в оперету, туди хочеться ходити кожен день. Можна, знаєте, як хочеш поругатися, а зараз давно вже, знаєш, хочеться поругатися, хочеться всім сказати, іди ти в оперету, да? Тому що там дійсно получаєш настільки багато удовольствия, що забуваєш обо всьому. Я хочу вас спросити, от художественний руководитель театру Будапештського опереты. Он тоже вот такой вот позитивный, эмоциональный и готовый бороться за своего дела до конца? Я думаю, да. Он энергетичный человек. Тоже так? Да, абсолютно. Я думаю, что они просто не сошлись бы, если бы не сразу. Нет, я думаю, что они хорошо друг друга понимают. После, так сказать, разговора с ним, после визита и тоже на основе нашей встречи, после вашего визита, что каких-то там сражений не было. Но нашли общий язык довольно быстро, очень хорошо. Я думаю, что есть и желание, чтобы вот это сотрудничество в какой-то степени нашло свой формальный характер. Я это очень сильно поощряю, потому что одно дело, когда посольство практически организует какое-то культурное мероприятие. Это важно, я считаю, потому что это показывает, что мы хотели бы показать аудитории здесь. Но когда у нас есть партнеры, они уже сами будут развивать это сотрудничество. Это всегда более такое длительное сотрудничество, больше там интересов взаимных. Они друг друга понимают. Я думаю, что это действительно именно тот фактор, который будет продвигать вот сотрудничество в области культуры. Будь то это оперетта, классическая музыка или какой-то современный жанр. Я думаю, что везде вот так намного эффективнее можно работать, если партнеры сами заинтересованы. Как вы думаете, они договорятся о том, что потом театр Киевские опереты поедет в Венгрию и там в Будапеште сделает подобный проект? Да, будет? Я думаю, что да. Я думаю, что... Знаете, я нашел вот во время вот моей каденции почти уже 4-летней, что здесь самая большая проблема – это деньги. Потому что если вот такой большой театр, как оперетта... У нас еще 4,5, но вы такую интересную тему затронули. Вы же знаете, сколько у нас выделяется. А я знаю, что в театре опереты есть даже статьи расходов, которые все-таки должны выделяться из городского бюджета. Но это ложится на плечи самого театра. Так у нас, так получается. Это уже проблема всех театров. У нас тоже часть своего бюджета сами театры должны себе предоставить или заработать. Но дело не только в том. Дело в том, что когда ездишь, там и все с собой должен брать, в принципе. Это большая группа людей.
больше разных, так сказать, вещей, которые берут с собой, это, конечно, довольно большие деньги, суммы. Значит, если действительно хочешь сотрудничать, чтобы весь театр ездил, и, так сказать, со всеми принадлежностями, конечно, это очень большой организационный труд. Но плюс, сейчас практически нереально потянуть, если декорацию, костюмы, перевозка. Это всех людей же, актеров. Это пока сложно, но я думаю, что сейчас нам надо смотреть на это. Надо смотреть на то, что начинается сотрудничество. И потом на основе первых опытов можно будет говорить о том, как идти дальше. Я гарантирую, что наше посольство, пока я здесь, в Киеве, это будет поддерживать. Как говорит у меня один знакомый, можно кому-то дать 100 тысяч, он ничего не сделает. А у кого-то есть 10, а он может сделать просто что-то нереальное. Может быть, там будут какие-то шероховатости, но зритель из-за того, что получит массу эмоций, он может этого просто не увидеть, потому что он увидит, ну, классную какую-то работу. А можно дать, извините, очень много денег, а, к сожалению, их можно... Абсолютно. Ну, абсолютно. Такое может быть, правда? И, наверное, вот тут... Но у нас будет очень цікавий проект, тому що... Ну, я вірю. Я скільки у вас була, вірю. Ну, звичайно, у нас оркестр буде на висоті 3 метрів. Значить, він на спеціальному подіумі буде грати. І використані сучасні технології, там світодіодні екрани, їх 6, висотою 3 метри. І це така буде ретроспектива, де будуть показані 2 театри водночас, і будапештський, і український. Також ми, я вже скажу пану послу, сюрприз, ми розлучили під оркестр гімн Венгрії, який буде звучати у виконанні нашого оркестру, незвичайно гімн України. Ну, гімн України зрозуміло. Слухайте, це ви так цікаво придумали. Однозначно. Молодці. Ну, пане Богдане, співпадає в репертуар, ну, якщо ми беремо Кальман, ту саму фіалку Монмарта, Сільву, Будапештському, десь подібний репертуар? Вони ні, це грають? Там, ну, наші театри десь паралельно розвиваються однаково, оскільки ми теж позиціонуємо театри як широкого профілю. Я би хотів сказати, що ми навіть пішли вперед, тому що ми робимо, ну, такі речі, як балет класичний, там, чи модерн, але вони ще до цього не роблять. Ми маємо оперу, далі ми маємо малі там оперні проекти, у них ще цього немає. А в них дуже сильно розвивається напрямок мюзиклу, значить, що є набагато сильніше від української, навіть російської, там і далі, от в пострадянському просторі оперета. Далі зрозуміло, що класична оперета є їхня. І я бачив надзвичайно цікаву постановку Маріца у постановці пана К'яро, і навіть запропонував йому поставити в Україні. Я думаю, що це буде проєкт 15-го року, де буде К'яро ставити Маріцу на сцені Національної оперети України, оскільки вони відчувають, це їхній національний бренд, розумієте? Це так само, як ми відчуваємо українську музику, так Кальман – це є суто такий національний герой і музик, ну, якби композитор, який передає риси характеру самих угорців, розумієте? І все замішано не тільки там на чардаші, правда, а на дуже глибинних таких музичних акордах, які міг передати тільки Кальман. Ой, я вам сьогодні буду дуже дякувати, вам сьогодні дуже благодарна, що знайшли час. Ще раз нагадаємо, що 24 квітня вже за 2 дні о 19:00 на сцені нашої київської оперети буде досить цікавий і гарний проєкт, міжнародний проєкт «Кальман. Король оперети». Обязательно увидимся. До встречи, до зустречи. До встречи. Увидимся. Я нагадаю, що Міхаль Баєр, надзвичайно та повноважний посол Угорщини в Україні, та Богдан Струтинський, художній керівник Національної оперети, заслужений діяч мистецтва України, були гостями у нашому сьогоднішньому 3-му блоці. Ну, на сьогодні все. До зустрічі. Нехай щастить. Побачимось.